Цей парк було закладено в 1904 році під керівництвом викладача Земського училища Федора Пилиповича Кожухова. Його площа 17 гектарів. Парк складається з двох частин – схилової і заплавної. У заплавній частині протікає річка Попадька. Також знаходиться штучний ставок. Алея була висаджена у середині 70-х років. Вона складається з 10 рядів берези бородавчастої, розміщена на схилі до озера. В центральній частині парку росте чудовий, але вже дуже старий фруктовий сад. Тут багато яблук та груш. На схилі річкової тераси знаходяться штучні насадження дерев і чагарників. З північного боку та зі сходу парк облямований хвойною алеєю. Веретенівський парк здавна відомий цілющою джерельною водою. Водоножні піщані шари створюють 5 великих і 30 малих джерел підземних вод. Ці води із задоволенням використовують місцеві жителі та гості. Веретенівський парк – це природна перлина міста Сум. Ми дбаємо і залюбки спостерігаємо за його мешканцями і закликаємо зберегти природу для майбутніх поколінь.